Свято спорту, краси і грації відбулося цими днями у головній спортивній залі Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Відкритий благодійний фестиваль зі спортивного танцю «Весняний вальс». Непересічна подія у спортивному житті України, яка пройшла під егідою громадської організації «Українська спортивна танцювальна спілка». І зібрала сотні учасників і тисячу глядачів. Учасників відкритого благодійного фестивалю зі спортивного танцю у Національному університеті «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Наші студенти стверджують, що «Полтавська політехніка» – це місце сили, місце успішних і щасливих людей. І дозвольте сьогодні подякувати організатору благодійного фестивалю Євгену Бронникову, який є великим другом «Полтавської політехніки», за те, що попри війну пан Євген робить все для того, щоб у наших дітей було щасливе дитинство. Давайте поаплодуємо. Дорогі друзі, я анонсую, що у Національному університеті «Полтавська політехніка» відкрита нову кафедру, яка називається «Кафедра хореографії та спортивних видів танців». І я одночасно запрошую на навчання. І я бажаю усім учасникам цього чудового фестивалю реалізувати свої амбітні плани, максимально отримати драйв для того, щоб отримати перемогу. Разом до перемоги! Слава Збройним силам України і слава Україні! Видатні професіонали і зірки танцювального спорту високо оцінили матеріально-технічну базу університету і умови, створені для танцівників. На паркет вийшли понад 300 танцюристів з 33 клубів України. Спортсмени змагалися за комплекти нагород в латиноамериканській та європейській програмах бально-спортивних танців у понад 40 категоріях. Для Полтавської політехніки цей захід особливий, адже університет продовжує розвивати спортивно-професійну підготовку студентів факультету фізичної культури та спорту і відкриває нові освітні програми за актуальними спеціальностями. Відтепер у Національному університеті «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка відкрито підготовку за спеціальністю «Хореографія». Пам'ятаймо! Саме завдяки Збройним силам України ми маємо можливість проводити такі заходи. Тож змагання мали благодійну мету – підтримати захисників. Для мене велика честь виступати сьогодні перед вами. Я думав, що сказати, хотілося щось сказати, тому що я бачив багато таких очей, які горять. Перед своєю піснею я кажу такі слова завжди, що у кожного з нас є крила. Тільки ми забуваємо, що ми їх носимо. І бажаю людям знаходити людей, які будуть нагадувати їм про це. Вам я цього не кажу. Ви знаєте, що у вас є крила. Ви не танцюєте, ви летите. Знайдіть свою висоту і втримайте її. Дякую. Починаємо. Учасники викладались на всі 100, демонструючи суддям свої навички у танцювальних фігурах, артистизм і техніку. Головне ж, у залі панували щирі емоції, які зробили цей день по-справжньому незабутнім для всіх, хто провів його у стінах Полтавської політехніки.